Юлько вдома. Юлько був невдоволений, не відповів Славкові як слід, коли той шарпнув його за рукав, та ще й при Стивкові. Хоча Стивко – це всього лише Стивко, хто там на нього звертав би увагу. Однак не дуже приємно, коли бачать, як тебе шарпають і повчають, а ти тихенько йдеш геть. Але шибій, кощенята годі було, земля слизька. Юлькові уявилось, які вони були б викачені в листі та глині, коли б так спробував дати чосу Славкові. І тому Юлько йшов додому набурмосаний і похмурий. Те, що жив він зі стевком в одному будинку, аж ніяк не означало, що їхні дороги якось перехрещувалися. Мама оберігала в дитинстві Юлька від стевкових кулаків. Не втручайся, Юльчику, не відбирай мамі здоров'я, казала вона тоді, коли Стевко бив когось іншого. А коли обоє підросли, то якось так уже повелося, що при зустрічах, трохи відсторонюючись, добре вихований, Юлько вітався Стевку, якся маєш? Стевко часом не відповідав, а часом, коли перебував у доброму гуморі, дарував кілька слів, що мали означати прихильне ставлення до Юлька. Бо хоча Юлько на думку самостійного Стивка, виглядав пещеним мамієм, однак ніби і поганим не був, та й, зрештою, причин для сварки не знаходилося. Удома. Що сталося, якась прикрість трапилася, Юльчику, стривожено зазирала мама синові в очі. Вона була в біленькому фартушку, такому білому, що Юлько завжди дивувався. Як можна мати такий білий фартушок, пораючись на кухні, коли ілько сам брався за якусь домашню роботу, він через п'ять хвилин скидався на сожотруса або на мірошника, залежно від роботи. Нічого, мамцю, прошу не хвилюватися, сказав Юлько, цілуючи матір у щоку. Але ж я бачу, Юльчику, щось не так. Усе так, сказав він, вдавано веселим голосом запитав. А що доброго сьогодні на підвечірок, Ти приготувала мамцю, так смачно пахне. Мати зітхнула і сказала А зараз побачиш ми руки і ходи їсти. Юлько скинув черевики, перезувся в домашній капці. Підлога була натерта до і самому не хотілося залишати на паркеті сліди. Миючи руки, хлопець мимохідь глянув у дзеркало почеплено над умивальником. Побачив власне відображення і підморгнув раптом сам собі. Ова, знайшов ти, Юльчику, причину для журби, і, ніби справді, потішив себе і вже щиро веселим тоном повідомив: Я вже готовий, мамцю, чи можна їсти? Так, так, похапливо відповідає мати, несучи з кухні тарілку, на якій аж палахкотіла рум'яна смажена картопля з яєчнею. А серветочку, мамцю, ласкаво попросив Юлько і усміхнувся матері. Зараз, зараз, сказала вона і легкою ходою вийшла з кімнати. Гарна моя мама, провів її поглядом Юлько, наколовши на виделку хрустку картоплю. Дуже гарна моя мама. Я колись намалюю її портрет слово честі. Дякую, мамцю, знову всміхнувся Юлько. Знаєш, ти в мене така гарна. Мамцю, а кава буде? Звичайно, Юльчику, сказала мама, і ще раз пішла на кухню. Повечері Юлько вигідно простягся на канапі, заклав руки за голову, обводив поглядом кімнату. Звична і затишна, мама не дасть ніде порошині впасти. Гарно дібрані кольори, меблі, хідники на підлозі, квіти у вазі на столі. Усе створювало лагідний мажорний акорд, де ніщо. Не вражає слуху. Тільки Юльків малюнок на стіні, чорна туш на сірому, аж темному аркуші паперу якось не в'язався з рештою тонів у кімнаті. Юлько просив маму не вішати малюнка на стіні, а мама, як завжди, переконувала не відбирай мамі приємності Юльчику. Юлькові малюнки то вже не гривасті коні. Зачарувала Юлька місто, любив його якось дивно, не по хлоп'ячому, і любив не стільки рух, барвистість людської течії, а швидше за таєну думку, за кам'янілість м'язів, каріатит і атлантів, різкі переходи від сучасної архітектури до старовини. І пробував передати все те чіткими чорними лініями на невибагливому тлі сірого паперу. Малюнок на стіні столітній сторож ліхтар на площі біля оперного театру. Пляма світла на тротуарі, перекреслена вузькою тінню. І більше ані штриха. Лише якийсь трохи сумний настрій угадувався за тим. Ліхтар дуже сподобався мамі. Що коли вона так хоче, нехай собі висить на стіні той ліхтар, Юлько не позбавлятиме маму приємності. Колись хлопець показував свої малюнки тільки беркуті диватство. Славко мало що тямить у тій справі, а тепер нехай усі оглядають ліхтаря, бо Юлько має ще інші малюнки, котрих нікому не збирається показувати. Своє місто на своїх малюнках вони належать лише Юлькові. Так йому хочеться, та й годі. Юльчику, тихо нагадує мама, а ти ж, здається, ще до книжок сьогодні не брався. Зараз, мамцю, усміхається Юлько, ще трохи спочину. Заплющує очі, тоді в темряві ходять такі червоні кола, дивовиди, як гриви коней, що він малював колись давніше. А ще за жмурки можна побачити, що впіймало око мить перед тим, лише кольори змінюються. Біле стає жовтим, червоне чорним. Юлько потер очі, аж повіки заболіли, скочив із канапи, так і справді треба братися до уроків. Коротенькі розділи в підручниках були зрозумілі, задачі розв'язувалися легко, з домашніми вправами значно менше клопоту, ніж з тими кольорами, що їх бачив заплющеними очима. Або ж із тими розмовами, які починає беркута. З тими його причіпками. Чого, хоче від нього Славко Беркута, колись готовий був за Юлька у вогонь і у воду скочити. Тепер не бажає цього робити. Не треба, невелика біда. Але чого ж чіплятися? Юлько знову заплющив очі і став придивлятися до кольорів у густо коричневій, сліпій темряві. Озимку вони якось грали в сняжки до пізнього вечора, мокли в липкому снігу. І десь там зосталася Юлькова шапка. Чи то збили суперники, чи то сам загубив. Уже ігра скінчилася, а Юлько зі Славком шукали шапку, і врешті Славко віддав йому свою. Ти бери, бери, тобі кажуть. Я ніколи не простуджуюсь, сам знаєш. І пішов Юлько додому в славковій шапці. Була вона геть мокра, одне вухо майже обірвалося та все ж рятувала від вітру й морозу. Одним словом, шапка. А одного разу Юлько напевно знав, що так воно і було. Беркута під час турніру програв йому партію в шахи, навмисне програв, аби Юлько став чемпіоном серед п'ятикласників. Тепер спробуй запитати. Чого ти чіпляєшся, Беркуто, обов'язково почуєш не чіпляюся, а маю рацію. Та нехай. Юлько все одно тієї рації не визнає, яка там рація і в чому.